Що робила заява? Україна має достатньо людських ресурсів, щоб воювати 10 років і більше. Це заявив нардеп Слуга Мережко. До речі, близький до Офісу президента, голова комітету закордонної політики, у якого взагалі ніяких політичних перспектив, як і у Зеленського при зміні влади, озвучив своє бажання про 10 років. Чи це тестування суспільства владою на те, як будуть сприйматися? Це лакмусовий папірець перевірки суспільства. Це лакмусовий, давайте відверто. Коли він каже про 10 років війни, то це ж не себе і своїх близьких він бачить на фронті. Не друзів Зеленського, його бізнес-партнерів, колег, там, однокашників, не Баканова з його сином, а він бачить інших, я правильно розумію? І що відбувається тоді? Ну, це лакмусовий папірець на реакцію суспільства. Бачите, у нас був потужний папірець спочатку Льоша Арестович, потім пані Мар'яна, а зараз десь вони там випали з колії, зараз почали використовувати інших. І поширено, скажімо так, зондувати реакцію суспільства на певні заяви. Це перше. Ну, він не збрехав абсолютно. З точки зору кількості, так, можливо, це би було, якби влада займалась підготовкою населення, підготовкою економіки, підготовкою фортифікації, то ми могли воювати достатньо довго. Питання, чи потрібно це робити, раз. По-друге, а навіщо, коли ворога можна перемогти значно швидше, якщо витрачати кошти на правильну зброю, на правильну підготовку людей і зруйнувати Російську Федерацію як імперію зла достатньо швидше. І не бути в пасиві, в режимі очікування і пасивного спостерігання, а ви наносите удари на випередження і в тісній співпраці це досягати з нашими натовськими партнерами, але цього немає. На жаль, цього немає. І ми розповідаємо про можливі перспективи війни, окей, а тоді нехай це народний депутат розповість, а яким чином 10 років захищати небо над Україною, коли ми надаємо ресурси для Заходу, для Сходу близького, а не можемо захистити власне небо. Бо коли розповідають про ракети захисту українського неба, окей, українське небо – це тільки над Києвом, який також все одно страждає. А щось я не бачу тоді про захист українського неба, що стосується інших міст та сіл, інших об'єктів. Так от я задаю питання, а ми 10 років, через 10 років буде все спалено і знищено, якщо ми нічого наразі не робимо для захистити те, що існує. Якщо з 22-го року по 26-й, ніхрена не було зроблено, аби захистити енергетику власну, то які 10 років? Про що він говорить? Так може за ці 10 років окей, якби я побачив, що в школах почалась підготовка дітей до спроможності вживати в умовах. Якщо населення по телебаченню бачило величезну кількість роликів з тактичної медицини, з права володінням і міні-володіння зброєм, цього ж немає. Про які 10 років, коли вони за ці роки, за 4 роки повномасштабної війни, палець о палець не ударили, аби зробити країну сильною. Якби по одній хвилині кожної інформаційної години по телебаченню в інформаційному полі йшов ролик про військові навички, то за 4 роки у нас остання бабуся була вже на рівні Рембо, вміла б, знала, як користуватися зброєю, як надати медичну допомогу, яким чином керувати дроном. Ми ж цього не бачимо. Ми не бачимо, щоб держава займалася безпосередньо підготовкою населення. Це саме найголовніше. Ви хочете успішно воювати, ви хочете перемогти в цій війні, готуйте людей, готуйте економіку, готуйте фортифікації. Цього немає. Про які 10 років? Що він говорить? І де його будуть діти? Пробачте, не стримався. Тут дійсно, ви праві, а що не стримався? У нас всіх такі емоції. Більше того, тут є одна велика проблема. У нас сьогодні величезна кількість провладних говорячих голів говорять про службу в Збройних силах України, забуваючи про головне, ані вони, ані їх близькі і рідні не причетні до захисту країни. І коли такі заяви лунають, вони повинні розуміти, якщо ти закликаєш, ти повинен хоча б сам або безпосередньо, або через своїх близьких мати відношення до служби в ЗСУ. Ви віддали все життя службі в ЗСУ. Я служив і на Запоріжжі, і на Бахмуті, я хоч це розумію. А де служив Мережко? Хоча він завжди не служив, він завжди прислуговувався владі, будь-якій владі. І, до речі, завжди втрапляв в різні скандали. Відомий скандал, коли він голосував за себе, коли приймав участь у виборах в суді ЄСПЛ, хоча це
Це нонсенс, це некоректно, це конфлікт інтересів, таке не буває, але всі знають, що він проголосував за себе в ПАРЄ. Це взагалі ідіотизм. Його заяви коли він номінував Трампа на Нобелівську премію. Взагалі, людина пристосуванець, але такі заяви, коли він робить, він повинен розуміти, що буде далі. І що він має відповідати за свої слова. Але дивіться, є у нас і проблеми назовні. Ну, от, наприклад, професор економіки Кембриджського університету та колишній економічний радник Володимира Зеленського, Олександр Роднянський, економіст Олександр Роднянський, не продюсер, як багато хто вважає в Україні, пише, що європейська підтримка України більше не пов'язана передусім з солідарністю з іншою демократичною країною. Більше того, Європа просто побоїться, що якщо Росія вийде з війни менш стриманою, більш певною в собі та більш необтяженою військово зобов'язаними і буде мати вільний ресурс, то це буде загроза до решти Європи, і ця загроза зростає, і це наближає війну. Тож, коли заява була, ви повинні пам'ятати, це очільника Мюнхенської безпекової конференції, що поки триває війна в Україні, війна Європі не загрожує, ну, має вже і підтвердження від тих людей, які спілкуються з європейцями. Іншими словами, Європа сьогодні розглядає Україну не лише як націю, яку потрібно врятувати, а як буфер, який необхідно зберегти. То які з перспективи України, якщо нічого не змінювати? Країна-фортеця чи держава, яка у майбутньому буде жити за рахунок приватних військових компаній? Перше, нормально, зрозуміло, це такий південно-європейський Ізраїль, і це можна сприйняти. Друге, що Швейцарія, середньовічна Швейцарія, яка надавала своїх громадян всій Європі для захисту, це ненормально. І чи можлива взагалі зміна цього сценарію, бо щось влада якраз навпаки нічого не робить з цього приводу? Для нас питання використання досвіду Ізраїлю стояло вже давно. І навіть в певних моментах ще до початку повномасштабки були пропозиції по вивченню досвіду і його використання. До речі, ми використовували в 19-20 роках, коли опрацьовували і законопроект про територіальну оборону, в тому числі і досвід Ізраїлю, що стосується підготовки населення. На жаль, нас тоді не почули, і був прийнятий цей закон про нацспротив, це аборт імені Зеленського, по-іншому це неможливо назвати, і ніякої користі не приніс. До речі, це якраз і пані Мар'яна Безугла сказала, що закон, який прийнятий був, він мертвонароджений і він абсолютно не працює. Для нас все ж таки треба розставити пріоритети. Якщо ми хочемо вижити, то ми мусимо готуватися до цього виживання. Готувати населення, і знову повертаємося, населення, економіка, території. Цього немає. І ми абсолютно спокійно можемо існувати, якщо ми будемо готуватися до продовження війни. Війни не значить, що постійно воювати, але ми будемо в будь-який момент готові. І це стосується того, щоб почати працювати, що стосується підготовки людей. У нас величезна кількість людей, пробачте, навіть ментально, не то що фізично, ментально не готові захищати себе, власну країну. Це найбільша проблема. І це відповідальність за бездіяльність всіх президентів України, починаючи від Зеленського, закінчуючи безпосередньо Кучми. Покійного вже Кравчука не будемо трогати, вже помер. Але і всі інші поки живі. І вони цим не займалися. Їм невигідно було мати сильний підготовлений народ, бо об'єднаний народ. Бо тоді простіше їм було складно їм керувати. І влада завжди мала бажання мати тупий, забитий, і жадібний народ. Замість того, щоб об'єднати. Ми існуємо як четверте десятиріччя незалежно, а в цій державі досі немає розуміння національно-патріотичного виховання, національних цінностей, які б об'єднували націю. У нас іде 4-й рік повномасштабної війни, іде війна з 14 року, вже 13-й рік іде взагалі війна. А що об'єднує цю націю? У нас Міністерство освіти наразі досі не може народити підручник, що стосується підготовки молоді. У нас нема підручника по керівництву дронами. Росіяни вже системно готують свою молодь і готуються до стратегічної війни продовження. 3 фактори, які показують, що росіяни не будуть зупинятися. Перший фактор ми з вами неодноразово обговорювали, це їхнє бажання взяти той самий Куп'янськ і вибудувати оту рокадну дорогу вздовж лінії бойового зіткнення, яка б дозволяла їм стратегічно покращити ситуацію на майбутній наступ.
Бо для них Купінг – це той же самий Купінг, це зменшення перевезень практично 300 кілометрів. Це практично добовий перевіз залізничним транспортом. Для росіян це важливо. Тобто вони це будуть дотискати і робити так, щоб це було під їхнім контролем. Я вже не кажу, що зараз питання номер 1, чи вистоїть Славянський, чи вистоїть Краматорськ. Але зараз ми не про фронт. Наступне. Вони активно посилили спроможність Маріупольського і Бердянських портів по прийому кораблів, вантажів. Вони стратегічно готують базу, вони вже не бояться втратити той грьобаний Кримський мост, що я і одразу казав. І вони готують, що основні перевезення будуть здійснюватися морем через ці 2 порти. Вони вибудували ще 2 нових шикарних залізничних дороги вздовж Азовського моря в напрямку Крима. І про це взагалі я тих ударів не бачу. Ми б'ємо багато чому, але не руйнуємо логістику. Наступне, ми системно наносимо удари по багатьом об'єктам, але ця кількість мусить бути збільшена. Ну і останнє – це підготовка населення Російської Федерації на прикладі школярів. Вони готуються до системної продовження війни. Це показує на їхню економіку, показує на підготовку території, підготовку населення. Все, що я перерахував, що мусимо робити ми, вони роблять, а ми не робимо. От в чому проблема. Вони стратегічно розуміють, яким чином вони будуть і далі воювати. На прикладі навіть тих самих школярів. Щорічно 350, а може і в більших моментах більше 350 тисяч школярів буде випускатися і матимуть чудові навички правління дронами. З військовим нюансом їх навчають там протягом місяця-двох. Задаю питання, а ми це робимо? Коли декілька разів я передавав на міністра освіти російський підручник, казав, візьміть за основу, створіть такий самий, тільки український. Пройшов рік, не рік, з вересня місяця, на виході ніхрена. Не спроможні навіть нормально сплагіатити, бо їм похрін. А ми мусимо не тільки питання дронами займатися, і не тільки питання підготовки дітей. Діти у вигляді гри сприймають навички, які дозволять їм вижити в будь-якій складній ситуації. Не обов'язково під час війни. Ми не займаємося цим. Ми вже про телебачення говорили, я ж кажу, що навіть на простому прикладі 1 хвилина на годину, за 4 роки вже всі тут були суперспеціалісти. Влада цим займається? Нічого про підготовку, про війну. Бо вони від війни далекі. Вони відосики можуть класні знімати, але підготовки населення вони абсолютно не хочуть. Той самий випадок, коли мені нема чим вам опанувати. Ну що, а тут і не треба опанувати, тут треба виправляти проблему, і тим більше, що ви її окреслили дуже чітко. Єдине питання, а якщо влада цим не займається, вона не спроможна чи вона не хоче? Відповідь і перше, і друге. Вони не спроможні і не хочуть. Хоча в цій країні достатньо фахівців на середньому ніжньому рівні, які намагаються це зробити власними силами. Але з точки зору влади немає. І от я проїхався по вищеперерахованим містам, і я бачу, як влада займається суто розстановкою впливових людей для піляння бюджету на користь керівників. Але що стосується підготовки громад, що стосується підготовки територій, цього немає. Ми вже забули досвід і проблеми, і помилки 22-го року. Бо проїжджаючи і дивлячись на певні об'єкти, я розумію, що там з стратегічним захистом критичної структури у нас, на жаль, проблематично. На жаль, проблематично, бо люди, які за це відповідають, далекі від реалій. Вони забули, що вже війна у нас триває. І якщо прифронтові міста про це ще пам'ятають, то ці інколи згадують, коли там над головою прилітають шахеди. І у нас всі в очікуванні, всі дивляться на Збройні Сили. Але Збройні Сили, ще раз кажу, вже переіменуйте цю українську армію. Зробіть вже правду, скажи, це Українська народна армія. І хай вже тоді народ зрозуміє, що це проблема держави захистити. А всі рахують, що там в Збройних Силах всі суперкіборги, але аби він став кіборгом, його треба навчити, мотивувати, забезпечити, тоді він реально буде суперкіборгом. А не дати якогось сифілітика, або туберкульозника, а потім ще виплачувати компенсацію, бо 30-річний туберкульоз він отримав ні хрена, не в Збройних Силах, а отримав до того. Так навіщо його було його призивати? Ми стоїмо по коліна в грошах і кажуть, що нам не достає грошей. Якщо прорахувати кількість грошей, які волонтери, український народ витратив на забезпечення Збройних Сил, то вздовж
українського кордону з Польщею можна побудувати було сотні заводів по виробництву автомобілів, які потрібні, вантажних, пікапів, медичних. Ми не вміємо рахувати гроші. Владі це вигідно, бо вона під цей шумок набиває певним непорядним людям і чиновникам, бо я їх чиновники не називаю людьми, бо це падлюки, які використовують спроможності. Також вони заробили на цьому багато. А у нас нема навіть єдиної марки автомобіля. Коли Toyota пропонувала побудувати завод по виробництву пікапів в дешевому варіанті для України, ви розумієте, що таке однотипні ті ж самі автомобілі для Збройних сил? Це Я розумію, це ж елементарне обслуговування. тисячі разів полегшує логістику. Тисячі разів. У нас військову частину прийди, там, умовно кажучи, 3000 автомобілів. Однакових з них, дай Бог, буде 50. Thank you.